Написано понад 150 заяв від батьків, і вже ці діти після прослуховування можуть приступати до освітнього процесу. Розпочався процес в січні, а повноцінний навчальний рік вже буде з 1 вересня. Фінансовими роками живуть економісти, скажімо, ті люди, які приймають певні рішення про відкриття тих чи інших навчальних закладів. Школа мистецтв, яка зараз на даний момент вже має 28-літню історію, так само почала свою роботу з 1 січня 1991 року.